Дітей до нас приходить, ну, приходять сотні. Ми такий дуже відкритий фонд, ми називаємо себе фонд сімейного типу. Діти приходять кожного місяця, кожного тижня, ледь не кожного дня. Влітку діти були достатньо активні на вулиці. Вони, хтось грав в шашки, хтось грав в шахи, хтось грав в підземному переході на гітарі, хтось грав на саксофоні, а сестричка підспівувала, хтось співав мікрофон, стоячи біля GBL-колонки, хтось робив лимонади, хтось продавав холодний чай, хтось робив якісь сувеніри, хтось плів браслети. Хтось робив якісь, Господи Боже, настільні ігри і в них грав, челенджі якісь відбувалися, ярмарки якісь відбувалися. І ті діти тими вервичками зі всієї України до нас приїжджають. А зараз взагалі була ж така хвиля чергова, тому що були колядки, були щедрівки, люди, діти ходили по